Виставку картин Вінсента Ван Гога відкрили в Тель-Авіві, але полотен там немає. Ця експозиція має назву «Цифровий Ван Гог». Для показу шедеврів організатори вирішили вдатися до новітніх технологій. Більше в наступному матеріалі. Створили все це цифрове диво у Бельгії. Неймовірний сплав мистецтва 19 століття із мультимедійними технологіями 21-го. Це не спроба, як кажуть організатори, підмінити живопис технікою. Це новий спосіб пізнання і усвідомлення мистецтва. За допомогою 3D-технологій картини буквально оживають. Більше як 2000 полотен створив Ван Гог. Виставити їх усі неможливо, не вистачить площі жодного приміщення. До того ж, багато творів у приватних колекціях. Але тут картини змінюють одна одну завдяки цифровим носіям. Можна побачити буквально всі. Від маловідомих нарисів до широко знаних, як ця – пшеничне поле із воронами. Її вважають останнім твором генія. Основний це факт в тому, що інтерес до Ван Гогу нікуди не ділся. Він як существував на протяжении десятків років і не ослабіває до сих пор. Вот. Ну и с развитием новых технологий, видеотехнологий, в особенности можно передать то, що создав Ван Гог, його творчество, несколько другими средствами. Для поціновувачів малярства, що найменше незвично, картинна галерея тільки не має звичних полотен у рамках, закріплених на стінах. Стіни – то і є полотна. Усе, що створив Ван Гог за свою відносно недовгу кар'єру художника, можна побачити тут. Ми спеціально збудували окремий павільйон, не намагалися пристосувати ті, що є, бо вони не відповідали всім вимогам. Особливий відділ експозиції, який точно не знайдеш у картинних галереях, це віртуальна реальність. Прогулянки із митцем тією частиною Провансу, де він жив, причому пейзажі створені на основі його малюнків. Іноді важко зрозуміти сучасне мистецтво. До прикладу, що хотів сказати автор ось цієї скульптури. Та буває, що сучасні технології допомагають осягнути мистецтво класичне. Ми з вами живемо у дивовижний час, коли уся мудрість людства може уміститися у невеличкий смартфон, а картини, створені 1,5 століття тому, оживають. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».